Вже 13 років поспіль благодійний фонд «Серце до серця» шляхом проведення благодійних акцій збирають гроші, які потім витрачають на закупівлю медичного обладнання. У 2016 році в рамках благодійної акції було зібрано понад 7 тисяч гривень та придбано неонатальний пульсометр для педіатричного відділення номер 1 міської дитячої лікарні вартістю 14 тисяч гривень. А у 2017 році силами небайдужої громади було зібрано 17 тисяч гривень та куплено сучасний медичний апарат «Радуга» для дітей з вадами зору, який коштує 20 тисяч гривень. У 2017 році було зібрано 17 тисяч гривень, і ми закупили такий чудовий апарат. І сьогодні приємна нагода передати його керівництву вашого закладу. Я переконаний, що він допоможе багатьом дітям. Я з радістю передаю вам цей прилад і думаю, що це ще не останній такий потребує. Дякую меру міста за те, що придбали такий апарат. І цей апарат дуже розширить можливості в лікуванні діток з косоокістю і розширить можливості нашого лікувального кабінету, кабінету охорони зору. Дуже дякую вам. Міська влада не стоїть осторонь медичної галузі і приймає активну участь у її розвитку. Так, минулого року за кошти міського бюджету було придбано флюорографічний апарат вартістю 1 мільйон 700 тисяч гривень, УЗІ-апарат для пологового будинку вартістю 1 мільйон гривень. Також за кошти міського бюджету придбано надважливий апарат для діагностування онкозахворювань на ранній стадії кольпоскоп. Було зроблено ремонтні роботи у лабораторному відділенні дитячої лікарні та закуплено необхідне обладнання. Все більше підприємців, депутатів, благодійних фондів та простих уманчан долучаються до таких гарних справ і витрачають власні кошти на медичну галузь. Так, нещодавно депутатом Верховної Ради Антоном Яценко було передано до дитячої лікарні необхідне обладнання. Особливу увагу місцева влада приділяє офтальмології. Вже не перший рік на базі міської лікарні приймають провідні офтальмологи з Києва. Також в Умані функціонує спеціалізований дошкільний навчальний заклад номер 7, в якому особливу увагу приділяють дітям з вадами зору. А відтепер на базі дитячої міської лікарні можна скористатися апаратом світлолікування косоокості. Даний апарат «Радуга», він предназначений для лікування косоокості у дітей. Фактично дітки, які можуть ціленаправленно з ним працювати, це починається з 5-6 років. Тому вони можуть виконувати команди, концентруватися, повертати руку праву, ліву. Тому цей препарат дійсно ефективний на ранній стадії косоокості. Тому що ми думали, де його краще застосувати для початку. Думали, дитячий садок профільний. Але все-таки він дитячий поліклініки, тут більший поток, і не тільки можуть користуватися наші місця, а й діти, які з паралельних районів приїжджають також на консультації. З 5 по 22 квітня в Умані в 13-й раз проходить благодійна акція «Серцем до серця». Тож, якщо на вулицях міста ви побачите волонтерів зі спеціально облаштованими скриньками, долучайтеся і можете бути певними, що ваші гроші підуть на добру справу. Цьогорічні зібрані кошти планується використати на закупівлю необхідного медичного обладнання для дітей з вадами слуху.